Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі волонтери поповнюють команду до чемпіонату Європи із тріатлону. Як приєднатися і що треба про це знати, сьогодні поговоримо разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова громадської організації «Хелпери Дніпра» Анна Самойленко та заступниця голови громадської організації «Хелпери Дніпра» Єлизавета Пархоменко. Дівчата, вітаю вас у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, взагалі про вашу громадську організацію, на що направлена ваша діяльність, чим ви займаєтесь? Ми займаємося волонтерською діяльністю саме на івент-заходах. Тобто ми не займаємось там соціальним, можна сказати, волонтерством. Ми вибрали собі узький напрямок, можна так сказати, і займаємося тільки волонтерством на івент-заходах. Така ідея в нас виникла 2 роки тому, створити такий волонтерський рух, який буде саме займатися волонтерством на івент-заходах, тому що взагалі в нас в Дніпрі такого волонтерського руху ще не було. І тому в нас виникла така ідея, і саме ми називаємо себе не волонтерами, а більше хелперами, тому що вони допомагають на заходах. Це трішки інша, ми відділяємося цим від інших волонтерів. Ось, в нас такий є волонтерський рух, і взагалі громадську організацію ми зареєстрували тільки в цьому році. Ми дуже довго до цього йшли, і нарешті в нас є громадська організація, ми цьому дуже раді. Ось, щодо нас, то ми працюємо вже 2 роки на великих заходах у Дніпрі. Тобто це заходи як і при міській владі, які ми дуже дякуємо за те, що вони нас залучають до себе, допомагають нам розвиватися у волонтерському рухі. Дякуємо також нашому міському голові, тому що він нас також всесильно підтримує. Вони дають нам змогу розвивати волонтерський рух саме серед молоді, тому що для молоді дуже треба, вони повинні зрозуміти, що в цьому житті не все можна робити за гроші, і щось можна робити чисто від серця, є отримувати за це якусь винагороду, але це не грошова винагорода, а щось те, що тобі буде приємно. Наприклад, ти безкоштовно можеш відвідати якийсь кубок, якийсь концерт чи якийсь захід, на який ось ми працювали багато років на Кавуні. Тобто туди люди купляють білети, а наші волонтери змогли познайомитися з зірковими журі, зробити фото. І це було безкоштовно, тому що вони допомогли на цьому заході. Тому в нас отака. У нас є там система нагороджень для них спеціальна. Це Ліза може чуть-чуть трошки вам розказати про це пізніше. Тому ось такий ми для себе шлях вибрали і працюємо в ньому вже 2 роки успішно. Скільки взагалі вас у команді? Чи вона постійно змінюється, ця кількість людей? В нас є робоча команда, яка працює над залученням волонтерів, над усіма для них там такими над всією роботою для них, а взагалі в нас є велика база вже наших хелперів, там більше 200 осіб, які в нас то постійно, то хтось один раз прийшов і пішов, йому більше не захотілося. Є якісь хелпери, які працюють тільки на концертах, є ті, які працюють тільки на марафонах, спортивних заходах. Тобто кожен вибрав для себе якийсь напрям, в якому йому подобається з нами співпрацювати, є співпрацюють, приходять на ці заходи. Хтось полюбляє суботники, ми виходимо на суботники, допомагаємо прибирати. Тобто різний спектр, і кожна людина обирає для себе, що йому більше хочеться і приєднується. Тобто у нас немає якогось обов'язкового, що ти сьогодні туди йдеш, сьогодні туди не йдеш. І ми набираємо волонтерів завжди з усього міста. Тобто нема такого, що от у нас є свої якісь люди, і тільки вони ходять. Ні, якщо ти хочеш до нас приєднатися, будь ласка, ми дуже будемо раді. Дякую за відповідь. Пані Єлизавета, можливо, є що додати, розказати теж більш детально про діяльність? Так, звісно. Я хочу розповісти про основну мету нашої організації. Вона така – залучити якомога більше активної молоді до івент-волонтерства у Дніпрі, тим самим забезпечити їм активне дозвілля і подарувати дуже цікавий досвід щодо організації заходів. А місту подарувати чудових людей, волонтерів, хелперів, які завжди готові прийти на допомогу. Стати хелпером можна дуже просто. Кожна людина віком від 14 до 35 років може їм стати, просто заповнивши анкету та відвідавши один захід.
Хочу сказати, що в наших хелперів є свої паспорти, тобто людина, яка відвідала від трьох заходів і більше, отримає ось такий паспорт із своїм серійним номером, фотографією і наліпками за кожен захід. Хочу трішки ще розповісти про символ нашої організації. Це тихоходка. Це така тваринка, яка має безмежну жагу до життя і може вижити при будь-яких умовах. Так само і наші хелпери. Вони прийдуть на захід в будь-яку погоду, в будь-яку частину міста, бо в них шалена тяга допомагати. А що ще? Кожен хелпер отримає за якийсь захід значки. От таких в нас зібрали вже ціла колекція значків. Вони дуже різні, різнокольорові. І хелпери, коли назбирають якісь кількість значків, можуть отримати маленький подаруночок. Але не буду розкривати всіх наших секретів. Стежте за нашими анонсами та все дізнаєтеся. Дякую за відповідь. Дійсно, дуже цікава така політика у вашій організації. А розкажіть, якщо можна, більш детально, наприклад, концерт, ви зазначили, там це можуть бути і суботники, і івент-заходи, саме от якісь фестивалі, марафони. Якщо ми візьмемо умовно концерт, що входить в обов'язки хелпера, що він має робити на цьому заході, як ось ця волонтерська діяльність проявляється? Ну, ми насамперед, коли домовляємося з організаторами, наприклад, концерту, ми обговоримо таку, в нас є дуже важливий пункт, що волонтери – це не вантажники, чи не якась, вони не виконують роботу, яку повинні люди виконувати за гроші. На концертах вони можуть допомагати біля сцени, там, подавати мікрофони, чи виносити, наприклад, якщо це якийсь конкурс був і потрібно видавати призи, допомагати виносити призи, тобто слідкувати за порядком у залі, на пункті пропуску допомагати там. Зараз тим паче, що карантинні умови і всі повинні дотримуватися цих карантинних вимог, тому змірювати температуру, перевіряти, чи є маска, чи білет дійсний, ось такі. Тобто те, що не входить в... Як це сказати, що та робота важка, чорна, можна її сказати, там, наприклад, зібрати сцену чи щось там десь ще зробити, то хелпери, ми зразу домовляємося, що хелпери такого не роблять. Там переставити десь стільці, це не так важко, це вони можуть зробити. Десь, наприклад, було в нас також досвід, що нам потрібно було там позамітати. Ну, добре, це ми можемо зробити, але теж свої винятки є. Якщо вже таке ЧП склалося, що прибиральність не замовили, чи десь вони зникли, то ми можемо в цьому допомогти. Але ми зразу омовляємо, що таку роботу наші хелпери не можуть робити, тому що для цього є спеціальна професія, спеціальні люди, які виконують цю роботу за гроші. Тому ось такі в нас є вимоги. Ви вже неодноразово зазначали, все ж таки хочеться, щоб ви ще раз проговорили, аби залучити до вашої команди більше людей. Робота на івент-заходах, вона дійсно дуже цікава і тим не менш теж складна, теж потребує якихось зусиль. Які ви отримуєте бонуси від своєї діяльності, які плюси ви можете виокремити, які вам найбільш особисто вам до вподоби? Я вважаю, що, наприклад, це коли ти можеш безкоштовно відвідати якийсь платний захід, тобто концерт, чи якусь там виставу, чи там, де ми працюємо, конкурс, то на якому відвідувачі, щоб прийти на нього, платять гроші, а ти можеш прийти туди безкоштовно, тільки допомогти з чимось. Ось, тому це один з таких великих плюсів. Також ми завжди просимо, щоб давали якісь подарунки для хелперів. Ми вигадали вже ці значки, щоб якась там, ну, для них це справжній марафон. Вони ще збирають, у кого більше, у кого менше. Зовсім скоро ми запустимо систему винагородження, що вони зможуть отримувати якусь нашу, скоріш за все, брендовану продукцію за ці значки. Поки що ми це не анонсуємо, тому що це в розробці. Але це в планах є. Тому значки ми вигадали і паспорта не просто так, за них вони також будуть отримувати якусь винагороду. І організатори завжди нам дякують, це вони видають подяки хелперам. Це дуже важливо, тому що, наприклад,
кожен хелпер може податися на стипендію міського голови, і ці подяки дадуть йому змогу, якщо, наприклад, міська рада побачить, що це ось від наших хелперів, то вони, може, якось дадуть якісь привілегії, а може ні, це вже як вони вирішать, не знаю. Ну, подяки завжди дають їм змогу також для свого розвитку, десь потім, якщо вони подаються в якісь конкурси, це дуже... вагомий так внесок в їх також розвиток, я вважаю. Пані Елизавета, можливо, вам є що додати, розказати з приводу того, що особисто вас мотивує на волонтерську діяльність, тому що ви вже зазначали неодноразово, що треба вчитися робити щось безоплатно. То що ж мотивує хелперів, волонтерів робити безоплатну роботу? Волонтерством особисто я займалася ще в школі, мене це дуже мотивувало, але я займалася більш соціальним волонтерством. А коли я прийшла в Хелпер Дніпра і побачила, що можна працювати на заходах і робити щось гарне для міста, я була дуже здивована. Я не знала, що бувають такі волонтерські напрямки. Не тільки в Дніпрі, а й в Україні. Я вважаю, що таких організацій не досить вже й багато. Тобто людина може отримати невичерпний досвід, дуже цікавий і незвичний досвід. Сьогодні він хелпер, сьогодні він поставив стільці, побачив, як готується захід, а завтра він може бути куратором і організувати цей захід. Тобто це така школа, яка дозволить кожній людині, яка цього захоче, досягти своїх цілей, досягти своїх мрій і реалізувати себе у Дніпрі. Дякую за відповідь. До речі, теж про особистий досвід, пані Анно, наскільки багато часу у вас займає ось діяльність саме у хелперах? Взагалі дуже багато часу це займає, але я стараюся якось регулювати цей час, тому що є постійна робота, на яку треба виділяти час, і є організація, я насамперед люблю її всім серцем, для мене вже не просто якась мотивація, це якась моє дитище, яке я не можу вже просто покинути. Тому не виділяти на нього час я не можу. Ось, а взагалі все залежить від тебе. Наскільки ти віддаєшся цій справі, настільки ти витрачаєш часу. Тому я могла місяцями не спати і витрачати на цей час, а могла там один раз в день щось зробити, і це теж я приділяю цьому увагу. Людина кожна в нашій команді, вона сама для себе обирає, на якому рівні в неї пріоритет знаходження в цій організації, роботи в цій організації чи ні. Ну, для мене це майже одна з головних в моєму житті справ. Що ж, перейдемо до основної теми, для якої ми тут зібрались. Це чемпіонат Європи із тріатлону. Розкажіть про цей захід, що, де, коли і яким чином ви причетні до чемпіонату. Так, захід взагалі відбудеться 5-6 червня у Дніпрі, тобто це від організації від Дніпровської міської ради, від спортивної програми «Культурна столиця» Бориса Філатова і від «Стар Дніпро». Це вони організовують Дніпро Тріатлон Фест, в рамках якого також пройде Кубок Європи з тріатлону. До нас звернулися Стар Дніпро з проханням допомогти знайти волонтерів. Тобто в них якась склалась там ситуація, вони про нас згадали, що їм потрібні волонтери, що ми існуємо такі в Дніпрі і можемо їм допомогти, тому вони зв'язалися з нами і попросили нас допомогти їм з цим заходом, знайти волонтерів, і ми зразу погодилися, я можу сказати, тому що для нас це великий досвід, це зовсім інший рівень, на який ми виходимо, і ми пишаємося тим, що ось про нас так згадали, і ми зможемо допомогти на такому заході, який охвачує дуже багато країн, дуже велику кількість людей. І ми дуже пишаємося. Ось, щодо набору. Усі бажаючі, хто хоче допомогти на
на цьому фестивалі, ви можете перейти до нас у соціальні мережі Helper Дніпра. В інстаграмі є, у нас вже в шапці профілю є посилання на набір. Тому ви вже можете заповнювати, ми будемо з вами зв'язуватися. Ми працюємо з 4 по 6, тому що є ще підготовка до самого заходу. Ми допомагаємо із цим на тріатлоні. Тому всі бажаючі, хто хоче зареєструватися і допомогти, реєструйтесь. Будемо з вами спілкуватися і разом робити місто краще. А що буде, чи відомо вже, що буде входити в обов'язки хелпера, волонтера на чемпіонаті? Так, в нас вже є перелік, нам вже його предоставили, також його можна вже переглянути в посиланні на Google формі, є відмінити, що б ви хотіли робити. Одне з таких, це ми будемо під час всього заходу на всіх майданчиках допомагати там під час змагань. Також до початку заходу ми будемо допомагати зі стартовими наборами, збирати їх, видавати учасникам. От, я думаю, Ліза може також ще доповнити, що ми так будемо. Ну так, ще є санітарна обробка поверхонь, допомога на старті та фініші, є допомога на дорогах, щоб контролювати учасників, там фотофіксація чи щось ще. І, мабуть, все. Тобто кожен зареєстрований учасник може обрати, що йому більше до вподоби, і займатися саме цим. Чи буде якісь умови відбору, тобто за якимись критеріями ви будете відбирати, або от всі, хто зареєстрували, всіх беремо? Я думаю, в першу чергу ми будемо дивитися на те, чи є досвід вже в таких заходах, волонтерських, спортивних марафонах, тому що на цьому заході це дуже важливо. Якщо людина вже розуміє, як воно все вариться там всередині, то нам буде трішки легше з хелпером цим розмовляти, спілкуватися і працювати, ніж з тим, хто в перший раз. Але ми стараємося залучати усіх, тому що вони отримують досвід, який ніде ні за які гроші не купиш. Тому будемо старатися залучати всіх, але перевага буде вже в тих, хто брав участь в таких заходах. До якого періоду буде тривати реєстрація? Скільки до вас ще можна часу приєднатися? В нас є ще місяць на набір, скажімо так. Тобто, я думаю, що до кінця травня ми закриємо реєстрацію. Тобто, скажімо так, 31 травня, останній день. А там вже будемо дивитися по... Що ж, вдячна вам за відповіді. Можливо, є ще що додати, підсумовуючи нашу прес-конференцію, і будемо з вами вже завершати, будь ласка, по слову кожній з вас. Я хочу ще такий анонсик маленький зробити. Скоро в нас ми хочемо запустити школу волонтерства. Якщо ви також хочете приєднатися і дізнатися, як стати саме куратором волонтерів і як це робиться, то можете побачити у нас, також є в посиланні в шапці профілю реєстрація на школу волонтерства. Будемо раді всіх бачити і вітати. Дякую. Хочу сказати, що ми завжди відкриті для всіх знайомств, зустрічі. Тобто, якщо у вас є якісь пропозиції щодо співпраці, ми з радістю їх вислухаємо і, може, устроїмо співпрацю. Що ж, я вдячна вам за наше спілкування, за нашу прес-конференцію. Сподіваюсь, наші глядачі почули усю необхідну та корисну для них інформацію. Чемпіонат Європи із тріатлону проходитиме у червні цього року у Дніпрі. Якщо ви хочете стати волонтером на цьому заході, можете приєднатися до команди хелперів Дніпра. Про це нам розповіли сьогоднішні наші спікери, голова громадської організації «Хелпери Дніпра» Анна Самойленко та заступниця голови Єлизавета Пархоменко. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!